Сьогодні в програмі у США протестують вирок білому дружиннику, якого звинувачували у вбивстві чорношкірого підлітка. Чи потрібно об'єднувати чемпіонати України та Росії з футболу? Опитування «Голосу Америки». Перегони у безмоторних військах – американська традиція, що передається з покоління в покоління. Вітаю! Ви дивитесь програму Української служби «Голосу Америки» «Час Тайм» в студії у Вашингтоні Зорислав Байдюк. На початку програми коротко про головні події дня. Посольство України в Росії вживає заходів для повернення на батьківщину тіла громадянина України, який загинув у суботу під Подольськом неподалік Москви. У результаті зіткнення вантажівки з пасажирським автобусом загинули 18 людей і 55 постраждали. Прокуратура Єгипту заявляє про початок розслідування скарг на адресу першого демократично обраного президента країни Мухаммеда Мурсі. Серед звинувачень – підбурювання до насильства, шпигунство та руйнування економіки країни. Тисячі людей по всій Індії прийшли на телеграфні відділення, щоб відправити своїм друзям і рідним останні телеграфи як сувенір. З розвитком мобільних телефонів, електронної пошти та інших сучасних засобів зв'язку Індія втрачала до 23 мільйонів доларів на рік, підтримуючи обладнання для послуг, якими користується все менше людей. Минулої п'ятниці в Організації Об'єднаних Націй відбулась особлива подія. До учасників дитячої асамблеї ООН звернулась пакистанська школярка Малала Юсафзай, яку ледве не вбили таліби за критику ставлення в її країни до жінок. Це був перший публічний виступ дівчинки з часу замаху на її життя у жовтні минулого року. І так сталося, що він припав на її 16-й день народження. Продовжує Наталія Леонова. Happy 16th birthday, Malala. Малалу гаряче вітали генеральний секретар ООН та понад 500 молодих людей зі всього світу, які зібрались на засіданні молодіжної асамблеї ООН. So here I stand. Я стою тут, одна з багатьох. Я говорю імені всіх дівчат та хлопців. Я піднімаю свій власний голос не для того, аби кричати самі, а для того, щоб були почуті ті, у кого голосу немає. 9 місяців тому її намагались вбити пострілом в голову таліби за її активістську діяльність. Вона вдячна лікарям за своє життя та батькам за підтримку. Припиняти боротьбу за права на освіту дівчина не збирається. Терористи думали, що зможуть зупинити мене на шляху до моєї мети. Але єдине, що змінилось у моєму житті, зникли слабкість та безнадія. Народилась сила, міць та сміливість. Мститися своїм нападникам вона не збирається. Я навіть не маю ненависті у відношенні до людини, яка в мене стріляла. Дайте мені зброю в руки, поставте цього таліба переді мною. Стріляти я не стану. Замість того вона буде боротися за ліквідацію у світі безграмотності, бідності та тероризму. Давайте візьмемо в руки книги та ручки. Це наша найпотужніша зброя. Одна дитина, один вчитель, одна ручка, одна книга можуть змінити світ. Генеральний секретар ООН Пан Гі Мун оголосив п'ятницю днем Малали. Він сказав, що дівчина стала мішенью талібів через її прагнення до знань. Напавши на Малалу, екстремісти показали, чого вони бояться найбільше – дівчини з книгою. Малала передала генсеку петицію, підписану 4 мільйонами людей, яка вимагає безкоштовної та обов'язкової освіти для всіх дітей на планеті. Приклад Малали надихає і інших. Коли вона сказала, що талібам не вдалося закрити її рота, я був дуже зворушений, адже її приклад доводить, насильство не вирішує нічого. Її голос не можна придушити, настільки важливою є її боротьба. Відтак дебют Малали на міжнародному подіумі завершився традиційним співочим вітанням з нагоди її дня народження. Наталія Леонова, «Голос Америки». Ви дивитесь «Час Тайм», продовжуємо випуск. Зараз коротко про головні події у США цими вихідними. Протести по всій країні спалахнули у відповідь на рішення суду присяжних у Флориді, за яким було виправдано Джорджа Зіммермана. Дружинника-добровольця звинувачували у надмірному застосуванні сили та вбивстві 17-річного чорношкірого підлітка Трейвона Мартіна у лютому минулого року.
Справа набула расового забарвлення і привернула увагу загальнонаціональної аудиторії, яка мала змогу спостерігати за судовими слуханнями у прямому телеефірі. Захисту підсудного вдалося переконати лаву присяжних, яка складалась виключно із жінок, що Зімерман стріляв, захищаючись від агресії підлітка. На мій погляд, заявив один з адвокатів виправданого, суд над Джорджем Зімерманом був соромом. Батьки Трейвона можуть подати на Зімермана громадський позов за звинуваченнями у вбивстві. Сам Зімерман, який уникнув довічного ув'язнення, хоча й залишив зал суду вільною людиною, боїться за своє життя, оскільки на його адресу прозвучало немало погроз. Незабаром Техас може стати сьомим і найбільшим штатом, де запрацюють найсуворіші в країні обмеження на аборти. Сенатори штату прийняли закон, який забороняє аборти після 20 тижнів вагітності та накладає низку інших обмежень. Голосування відбувалось під акомпанемент гучних протестів. Кількасот людей зібралось у приміщенні Конгресу, аби висловити своє незадоволення. Опоненти обіцяють оскаржити новий закон у суді, як тільки його підпише губернатор Техасу. Національна збірна США з футболу достроково пробилась до чвертьфіналу розіграшу Золотого кубку. У другому матчі групового турніру, програючи по ходу зустрічі Кубі, американці впевнено перемогли з кінцевим рахунком 4-1. Напередодні США, господарі турніру, розгромили Беліз 6-1. Тепер у грі з Коста-Рікою визначиться лідер групи. Золотий кубок розігрують кожні два роки країни Північної, Центральної Америки та Карибського басейну. А в Україні минулої п'ятниці розпочався 23-й чемпіонат країни з футболу. Якщо вірити заявам деяких російських футбольних функціонерів, він може стати одним з останніх в існуючому вигляді. Хоча Федерація футболу України виступає категорично проти, з Росії наполегливо проштовхують ідею об'єднаного чемпіонату з футболу Росії та України. На початку тижня ми вирішили поцікавитися вашою думкою, чи потрібно об'єднувати чемпіонати України та Росії з футболу. 88% учасників опитування на нашій веб-сторінці виступають проти. 9% ставляться до такої ідеї позитивно, решта не визначилися. Коментарі на веб-сторінці та у мережі Facebook були красномовними. «Газпром» не та фірма, щоб робити подарунки. Треба знати мету цієї ідеї. Москва за все своє існування нікому не пропонувала нічого такого, на чому не можна було б добре погріти руки за рахунок партнера, переконана наша глядачка Віта з Боярки. У цьому є як плюси, так і мінуси. Особисто я за НБА та НХЛ. Чудовий приклад об'єднаної ліги. Головне пам'ятати, що це спорт, а не політика. Ділиться своєю думкою відвідувач нашої Facebook-сторінки Захарій. А що думають з приводу об'єднання футбольних чемпіонатів перехожі на вулицях Києва? Про це дізнавались наші кореспонденти в Україні. Зараз наш український чемпіонат мені не інтересен. Я сліджу за зараз. Український чемпіонат мені не цікавий. Я слідкую за російським, іспанським, німецьким. А наша першість – це наче дворові команди грають між собою. Тому я за об'єднаний чемпіонат, де грали б найкращі українські і російські клуби. Я вважаю, що це дуже гарний проєкт. Не знаю, чи він буде комерційно успішним, але читав, що дуже багато глядачів дивились останні матчі «Динамо» і «Спартака». Телевізійні рейтинги були просто рекордні, навіть більше, ніж чемпіонат Європи дивилися. Так що я тільки за. В Росії більше клубів, які грають на високому рівні, тому я гадаю, об'єднаний чемпіонат буде корисним для українських команд. І вболівальники краще ходитимуть на стадіони, бо традиції спортивних протистоянь радянських часів досі живі. Одна справа – матчі київських динамівців проти російських грандів, скажімо, ЦСКА. І зовсім інша – поєдинки середнячків, наприклад, Донецького «Металурга» і Пермського «Амкара». Такі матчі будуть викликати мінімальний інтерес. Всі ці позитивні обіцянки, які нині дають організатори об'єднаного чемпіонату про ажіотаж, порожні. Насправді йдеться про відмивання грошей спонсорів і геополітичний проєкт. Наскільки я знаю, що спонсорує цей чемпіонат «Газпром» російський, а оскільки «Газпром» має певно політично мотивоване, скажімо так, прийняття рішень, куди направляти кошти, то, скоріш за всього, це робиться не просто так. Це, знаєте, такий піар-проєкт. В ідеологічному плані це нас повертає до часів Радянського Союзу. І не сприяє розвитку українського спорту саме і українського футболу. А в спортивному плані, я думаю, що ці матчі точно не будуть цікавішими, ніж матчі українських команд в Лізі чемпіонів, в Лізі Європи. Просто треба розділити футбол і політику. Якщо
це в інтересах футболу, то це повинно розглядатися не як якась політична акція. Тому в мене одразу виникає питання, чому саме з Росією, а не скажімо, з Польщею, або там, можливо, з Німеччиною треба було об'єднатися. То рівень нашого футболу, я думаю, підвищився набагато більше, ніж якщо б ми об'єдналися з Росією. У нас і так, якби наші нації наштовхують на одну, це призведе ще до більших конфліктів. Хочеться свою нормальну, сильну мати футбольну федерацію, класний чемпіонат і гарно виступати на міжнародній арені. Я не бачу. Ми українці, у нас має бути українська ліга, де все. Сполучені Штати можуть похвалитися кількома оригінальними видами спорту, один з яких – безмоторні дитячі перегони. Коли на початку 30-х років минулого сторіччя у штаті Огайо відбулись перші офіційні змагання, чимало учасників змагалися у візках, зроблених з ящиків з-під мила. Від того часу перегони так і називаються «дербі мильних ящиків». Для багатьох цей спорт став сімейною традицією. Кен Томасело готує до старту свою онуку Аспен. Десятирічна дівчинка вже вдруге бере участь у кваліфікаційних змаганнях у Вашингтоні. Щороку перед будинком Капітолію 40 дітей віком від 7 до 17 років визначають, хто найшвидший в столиці та її передмісті. Аспен має значну перевагу над своїми опонентами. Її дідусь – гонщик та тренер-ветеран цих перегонів. Я знаю, що важливо у цих змаганнях, а що ні. Кен має 40-річний досвід перегонів у безмоторних возиках. Коли мені було 13, я побачив змагання по телевізору і запитав батька, чи можу я взяти у них участь. Він це й влаштував. Кен закохався у цей спорт назавжди і передав цю любов своїй родині. Я змагався, потім мій син та дві дочки, як також дві мої сестри. Тепер у змаганнях беруть участь мої онуки. У мого сина троє дітей, і всі вони беруть участь у змаганнях. Ця традиція розпочалась у 1934 році в містечку Акрон у штаті Огайо, де відбулись перші офіційні змагання. Пік популярності припав на середину минулого сторіччя, коли мільйони американців по всій країні збирались подивитися унікальні змагання. Загальнонаціональні перегони і досі проводяться у місті їх народження в Акроні. Переможці змагань у столиці змагатимуться з переможцями з інших регіонів Сполучених Штатів, а також з Японії, Німеччини, Нової Зеландії та Канади. Тож це можна назвати чемпіонатом світу. Змагання – це лише кульмінація роботи, що триває протягом року. Діти разом з дорослими працюють над створенням самоходів та удосконаленням їх аеродинамічних якостей. Це нагода провести час разом з дітьми, працюючи над цікавим проектом. Для самих дітей це можливість позмагатися, тому нам цей спорт так і подобається. Син Кена Джо брав участь у перегонах 10 років. Змагання та процес навколо них дозволили йому сформувати особливі стосунки з батьком. Близилися з батьком, особливо по дорозі на перегони. Я підтримую сімейну традицію. Мої троє старших вже змагаються, а двоє молодших будуть, коли підростуть. Я впевнений, що хоча б хтось з моїх дітей підтримає традицію зі своїми дітьми. А я буду брати активну участь у цьому процесі. Дочки Джо, Брітані та Аспен запевняють батька, що продовжать сімейну традицію. Мені це дуже подобається. Я безперечно долучу своїх дітей до цього спорту у майбутньому. Коли я виросту, я підтримуватиму сімейну традицію. На цьогорічних змаганнях у Вашингтоні Аспен та Брітані виграли перегони у своїх групах. А їх брат Брендон фінішував другим у групі майстрів. Чудове відчуття, краще й не могло бути. Лише за кілька днів на родину чекає довга та захоплююча подорож до Акрону, де онуки Кена поміряються швидкістю з переможцями перегонів у мильних візках з усієї країни. Це все на сьогодні. Дякуємо за увагу до наших програм. Дивіться час тайм рівно за добу. Успіхів вам. До побачення.